їхав з мітібус, і він такий звук видає, як сирена. Як проснулася 24 лютого вранці від звуків, я ніколи не чула звуків артилерії, але я проснулася і зразу зрозуміла, що ці вибухи, це ну, почалося. Коли я сиділа, просто збиралася, на всяк випадок, якщо треба буде піти в підвал, то побачила, як в мене трясуться вікна і гучний такий, ну, я не знаю, гукіт якийсь. Стріляли з двох ночі. Особенно всегда с трех, с четырех, с пяти утра. Бомба летит, вот как будто ты понимаешь, что ты сейчас умрешь, начинает пол трястись, и ребенок твой спит в коридоре. И ты понимаешь, что все, вот сейчас, ну, нас не будет. Вот всей моей семьи, мама, папа дома и двое детей. Вот мой брат, я приехала к родителям, когда война началась. И каким-то чудом мы спасаемся. И опять успокоилась, опять что-то, опять начинает стрелять, опять думаешь, что ты сейчас умрешь, берешь ребенка, падаешь на пол. Ты с подвала в подвал, с подвала в подвал, ты даже до дому не можешь добігти, бо знову лунає сирена, знову якась, знову треба все хапати і тікати. При мне были обстрелы на мирных жителей, вот обстрелы, идут обстрелы, как попадет. И между собой, видно, они стреляют, попадает на нас. Самолеты летят прямо над нами и взрываются мимо. Очень страшно, вообще самолет это самое страшное. Вокруг нас везде были взрывы. Мы находились в укрытии в школе на Оболоне. Возле нас ездили танки, и нам были дни, когда не разрешали выходить из школы, потому что возле школы была стрельба. Но это очень страшно, когда взрывается рядом, и тебя все дрожит, и стекла выпадают, то это очень страшно. Правда, это, я говорю, можно уже, я уже не могу, мне просто очень было страшно, и сейчас, когда я смотрю, мне очень страшно. Было очень много желающих выехать. Это был единственный день, когда открыли мосты с левого берега на правый, чтобы люди могли эвакуационно выехать из города. Надо было детей быстро собрать. Мы оставили, ну, взяли вот то, что было у нас наготове. Мы просто туда запихнули по кофте, по документам, по воде какой-то и все. То есть мы с двумя тваринами взяли їх і вирішили їхати на вокзалі. Просто неможливо, жоден поїзд, просто неможливо. Людей просто багато. Дуже багато людей з дітьми пыталось виїхати, не толкались, тому що було дуже страшно. Начали гудіти сирени і були взриви возле вокзалу. Дитина не кинеш, тварину. Ми коли сіли в потяг, один чоловік побачив, що ми з собаками, каже, ти з такою усмішкою ще виїжджає з України. А я свого лабрадора молотком по голові бахнув і закопав. Ну я не можу кинути собак. Поїзд стояв около двох часов, тому що він не мог уїхати із-за сирен, із-за тривоги воздушної. З Києва їлі виїхали під градами, їлі виїхали. Я спасала внучат моїх і мою дочку як могла. Я 4 доби за рулем не спала и майже не їла. Мы ехали, уже не было бомбежки, вот уже где-то со Львова. Единственное, мы когда встали в коридоре, каждый раз, когда останавливались, было страшно. А вдруг нападут и так далее. Но потом мы приехали уже сюда, их задарили там чаи, водичка, там бутерброды и так далее. Игрушки подарили. Ну, выехали как-то, молились, просто Богу молились, просили Бога. Спасибо Господу, що ми виїхали, що ми приїхали сюди, в Польщу. А в Польщу тут нас так хорошо встретили. Просто благословенний народ. Слава Господу. Когда мы здесь остановились, мы вышли ночью с поезда, и непривычно, что можно ночью находиться на улице. И тихо, ничего не стреляет. Мои батьки, вони зараз, вони в мене військово-воєнні обов'язані, і вони залишились там. То вони кажуть, що вони будуть боротися до останнього. Тому вони чекають, що будуть по всій території України бомбити наше місто. Нам прийшлось поїхати з нашої домівки, лишити її. Я сподіваюся, я не,
Я дуже вам вдячна за те, що ви нас приймаєте. Я не хочу сказати, що я когось маю сидіти на голові, або ми обов'язково, і ми хочемо повернутися до себе, додому, бо в нас є свої домівки, які ми роками влаштовували. Дуже сильно хочемо мир і повернутися додому. Не за що хвилюються за своїх батьків, бо вони такі, що вони не будуть ховатися, вони будуть іти і рвати, а я цього б не хотіла, щоб їм щось сталося, а так все добре. Все буде добре, і мені буде куди повертатися. Ось так. Зараз всім складно, і це просто потрібно пережити. І просто вірити в тому, що це закінчиться. І ні в коєму випадку не допускати мислі, що це продовжиться. Це все, Все будет мир, мы все вернемся до дома, мы все заварим вкусный чай, купим огромный торт и будем сидеть дома. И по новостям мы будем слышать только то, что где-то родилась бандочка в Китае, где-то у кого-то день рождения произошло, у кого-то свадьба скоро, и мы будем все это делать. И никакого слова про войну больше не будет. Ми приїхали з України. У нас війна на даний момент.